реалізація грантових програм. Від 5 до 15 осіб консультують щодня фахівці офісу «Зроблено в Україні», що функціонує у приміщенні Ужгородської філії Закарпатського обласного центру зайнятості з травня цього року. Ми консультуємо людей з компенсаторних програм, зазвичай це мікрогранти, учасникам, в тому числі бойових дій. Це програма «ЄОселя», це кредити 579, у нас є напрацювання з банками, контактні телефони, люди можуть приходити звертатися до нас. Найчастіше люди звертаються з питань мікрогрантів і з питань пошуку персоналу. І ми все, що можливо, робимо, намагаємося допомогти. Позитивних рішень щодо надання грантів закарпатцям побільшало. Така тенденція спостерігається у краї з відкриттям офісу, каже очільниця обласного центру зайнятості. За грантовою програмою «Власна справа» протягом січня-липня 2024 року отримано позитивних рішень 112 бізнес-ідей і профінансовано на суму 23 мільйона 300 тисяч гривень. Якщо брати спочатку дії даної програми, а дана програма діє із липня 2022 року, брати по липень 2024 року, позитивних рішень отримали 229 бізнес-ідей і профінансовано на суму 53 мільйона. Завдяки реалізації цієї програми створено понад 300 робочих місць, що дуже важливо, адже піднімає економіку краю, наголошує Беатриса Білецька. За програмою «Грант для ветеранів» ця програма нова, в принципі, вона стартувала 2023 року в кінці. У 2023 році у нас було лише одне позитивне рішення і було профінансовано на суму 500 тисяч гривень. То у 2024 році у нас є вже 9 позитивних рішень, профінансовано на суму 3 мільйона 100 тисяч гривень і створено 5 нових робочих місць. Закупівля обладнання, транспортних засобів, сировини, матеріалів, оренда приміщень, а також послуги, пов'язані з реалізацією бізнес-плану, маркетингом, рекламою. Здебільшого на це йшли грантові кошти. Найчастіше закарпатці обирали торгівлю, сферу послуг, переробну промисловість, тимчасове розміщення, громадське харчування, освіта, охорона здоров'я. Левова частка – це 80% брали гранти на масштабування бізнесу, а 20% – на створення. За першою програмою «Власна справа» можна отримати грант від 50 до 250 тисяч в залежності від створення одного або двох робочих місць. За програмою «Грант для ветеранів» можна отримати суму до 250 тисяч, до 500 тисяч, а також до мільйона. Гранти вони надаються одноразово, гранти надаються у безготівковій формі і гранти повертаються сплаченими податками та зборами. Із травня 2024 року є зміни в програмі «Власна справа», і тут можна отримати грант не більше як 75 тисяч в разі, якщо громадянин зареєструється як фізична особа-підприємець. І хочу сказати, що ключовими вимогами є створення нових робочих місць. Але якщо ви отримуєте грант до 75 тисяч, тут створення робочих місць не потребується. Відповідно, вам треба зареєструватися просто як фізична особа-підприємець. Нагадаємо, процедура така – подати заявку через Дію, бізнес-план, отримати позитивну оцінку ділової репутації від Ощадбанку, пройти співбесіду з фахівцями регіональної служби зайнятості і дочекатися рішення Державного центру зайнятості.